Чи можливе життя іноземців на території України? Здавалось би так, однак не в разі, коли людину звинувачують в кримінальних злочинах. Але чи завжди це правда? Асламбек Амахов, багатодітний батько, благодійник, допомагав захисникам України на Сході. А наразі повинен доводити державі, що він не злодій, має проукраїнські погляди. Про боротьбу людини за життя та доведення своїх проукраїнських поглядів дивіться далі в сюжеті. У травні цього року указом президента України було затверджено рішення Ради національної безпеки і оборони, за яким до бізнесмена Асламбека Амагова були застосовані санкції як до так званого злочинця в законі. За словами правозахисника Анвара Деркача, бізнесмен оскаржив це рішення у судах першої інстанції та апеляційному, де депортацію Амагова з України визнали незаконною. І, звичайно, ця ситуація нам видалася ненормальною, і ми почали спілкуватися з адвокатом і з тими, хто знає пана Амагова особисто, і пересвідчилися, що йдеться про кричуще порушення прав людини, яка на законних підставах живе в Україні. Асламбек Амагов протягом останніх 8 років живе в Україні і до недавнього часу працював керівником комерційного відділу одного із столичних підприємств, що займається продажем сільськогосподарської продукції, і допомагав землякам, які потрапили у скрутне становище. Наприклад, в Харкові один чеченець був затриманий на вимогу російської ФСБ, яка подала його до Інтерполу. І пан Амагов активно брав участь у допомозі його родині, в допомозі йому самому. Також Амагов є членом правління діаспори чеченського народу в Україні і, зокрема, опікується популяризацією традицій серед молоді. Пан Амагов є активний член діаспори, і він допомагав видавати альбом для дітей чеченських. Це альбом, в якому діти фіксують своїх предків. Це дуже важливо для збереження пам'яті про свій род, про свою країну. Загалом злодіями в законі назвали більше 30 чеченців. За словами представника діаспори чеченського народу Ісаєва, серед його народу, як і серед інших, є злочинці, але це не члени громадської організації. В санкційні списки попали саме ті люди, які з собою відтворюють, в російській мові такий вираз, цвіт нації. Те от саме найкраще, що є в Україні. Ці люди підтримують Україну, вони змогли стати на ноги, приїхати сюди. А приїхали вони сюди не від доброго життя, а під час бойових дій на території Чечні. Адвокат Іван Ангелін стверджує, що Амагов не притягався до кримінальної чи адміністративної відповідальності ні на території України, ні за її межами. А ми звернулися на стадії підготовки позовної заяви, ми звернулися з адвокатськими запитами до всіх організацій, які причетні до складання і затвердження цих списків. Наразі отримали відомості лише від Кабінету міністрів, суто загального характеру. Тобто вони надали нам дані, з яких ми побачили, що Міністерство внутрішніх справ було ініціатором застосування санкцій до Амагова. І на цьому все. 4 серпня відбулося вже друге засідання Верховного суду України, де суддя оголосив рішення про його перенесення на місяць. Причиною відкладення було те, що суд не отримав матеріалів від Офісу президента та Кабінету міністрів, на підставі яких Амагова було включено до санкційного списку. Розумію, так коли суд працювати, якось воно не гідно для державних органів. Враховуючи те, що ми всі єдині в тому, що при таких стартових позиціях ми не можемо зрушитися з місця, нема базових документів, то судове засідання на цьому етапі має бути відкладено. Дружина Амагова Дар'я Квасова каже, що очікувати остаточне рішення суду для неї дуже складно. Минулого тижня вона народила 3-ю дитину і зараз залишилася зовсім одна. Всі рахунки заблоковано, її батьки за кордоном, а діти зовсім маленькі. До речі, Дар'я Квасова, громадянка України, народилася і виросла на Донбасі. На моїй маленькій родині, да, на Донбасі, відбуваються такі грустні події, дуже печальні і несправедливі. І вийшло так, що тут, зараз, у моїй сім'ї, відбуваються ті ж події. Опять же, якась несправедливість. Наступне засідання Верховного суду у справі Амагова відбудеться 15 вересня. Телеканал «Правда тут» слідкуватиме за розвитком подій.